Це селище Гродівка, що відносно неподалік від Авдіївки, Донеччина. Попри те, що Гродівська громада – умовний тил, звуки та сліди війни тут повсюди. На тій неділі у наше село Новоолександрівка ракета прилетіла прямо в склад зерна, прямо пробила кришу. Саме з Гродівки починається, так би мовити, робочий день Олександра та його колег. Вони – фронтові священники, капелани. Я являюсь капеланом, військовим капеланом від церкви Скинія. Ми з 14-го року, з самого початку, почали їздити на схід України, підтримувати наших хлопців духовно і не тільки духовно. Моє рідне місто Курюківка на Чернігівщині. Я попросив голову, там ще людей, вони просто зібрали багато канцелярій і всього, тому що розуміють, як тут зараз тяжко. Місцевим школярам у День захисників України капелани привезли канцелярію і подарунки. Це їм пригодиться в навчанні. А ще священники певні, місцеві мають сприймати позитивно людей в українському однострої. Після цього капелани одягають броню та моляться. Далі починається територія прильотів. Благослови нашу дорогу, збережи, вистав свій захист, свою охорону. Розбитими дорогами, повз поля із вирвами та скаліченими селами ми наближаємося разом із капеланами до передової. Це територія наближена до селища П'єскі, до Донецького аеропорту. І кожні декілька хвилин, знаходячись тут, ти чуєш або постріл нашої гармати, або прихід російського снаряду. І от канонада саме в такому досить розслабленому ритмі тут називається відносною тишею. Іноді, правда, ця тиша притискає до землі свистом снарядів, що прилітають і вибухають десь поблизу. Не дуже далі. Ну так, це не зовсім далеко, але далі. Але гарно. Тут капелани зустрічаються з вояками, спілкуються і моляться за перемогу, щоб війна не забрала ні життя, ні здоров'я. Все під гучну канонаду і все під прикриттям, адже в небі постійно літають безпілотники ворога. Ми на своїй землі, Богом даній землі, Господь, і ми сьогодні в своїй країні, і ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови. Як тривога, так до Бога, тут тривога кожного дня, зранку до вечора, 24/7, і хлопці кличуть постійно, і їм треба хтось, хто буде направляти, хто буде підказувати, хто буде молитись, хто буде розповідати. Задача капелана не тільки помолитися, сказати Слово Боже, стати в першу чергу другом, вислухати те, що наболіло. Вояки розповідають, тут на передовій важко, росіяни тиснуть сильно і технікою, з піхотою, і артилерією. Але хлопці тримають рубежі, намагаються тримати себе в доброму гуморі і моральній силі. Важко, 7 місяців на війні, то важко вже. Вже здоров'я вже. У нас 5 суток були, то постійно обстрілювали танка, то дуже важко це переносити. Временами. Як буває дні, що, як то кажуть, вилізти не можна. Ну це ми тут віддихаємо. Я бачу, що ви не втрачаєте почуття гумору. Ну, як то кажуть, це спасає. Як то віра в Бога і почуття гумору, воно завжди спасає. І доки вояки боронять фронт, капелани боронять їхні душі. Так і на землі. Хліб наш щоденний, дай нам на сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.